Реп про реп, реп про реп, на загали зокрема. Реп про реп, реп про реп, в борг розстрочку на прокат. Реп про реп, реп про реп, реп про реп, реп про реп. Ну та й кінчився реп про реп. Добрий вечір у všetkým, ко слухат Радіо 1. Мушу теж включити чоря, мушу теж маленько закусити по-думанську. Доброго вечора! З вами в ефірі Радіо 1 на годиннику 8:01. Щось там, низько, понеділок, вечір. А значить, з вами зась шоу «Читаємо з Мігальом», де ми будемо говорити за усякі там книжечки. Ну, не за усякі там, в основному за книжечки, котрі любляться епін мені, бо іншак я би їх видав, не читав. Не, направду, кіть гадаєте си, ош вартує прочитати, да, що епноє, кіть хочете за то поговорити, да, як пак у ефірові, та слобідно пишіть мені, да, де в коментарях, це там на Твіттерові, це на Телеграмові, і будемо никати, читати, і може даже пак то коментувати у ефірах на епін 7 радіові, на Радіо 1. А низько продовжуємо розниковувати ту книжечку, котру ми почали читати минулого ефіра. Ото книжка Вадима Яненка «Прикладна палеонтологія» видавництва Віхола. Книжечка, як казалося у спередущому ефірові, не є тільки за науку, є рефлексією тих усіх научних діятелів. Май конкретно, книжечка, направду, повна шиліякими мемами, книжечка легка, книжечка фіглярна, книжечка не пробує учити вас палеонтології, но при тому і не пробує учити вас жизни, кіть може так уповісти. Книжка розказує історії із тої однушньої кухні палеонтології. Книжечка розказує за то, як їмся жиє, які в них проблеми. І нараз швидко по самій в книжці ж має велика проблема палеонтології у тому, що їх путають із археологами. Ну, я би казав, що це не майчитава проблема, або кіть так їх то сильно болить, та можемо вже наконець затямити. Ож палеонтологи та й археологи то маленько не. Бо археологи викопують у то, що лишили люди, і їм дуже важний контекст того, що стало з тими об'єктами. А палеонтологи викопують других шиліяких звірок, і їм, в принципі, єдно, у якому контексті тут і предмети були. Їм головне, аби тот скелет був бодай на половку цілим. Ну, та що? Та зачнемо, може, маленько май конкретно розниковувати, що у нас низько було запланованого. Низько хотів їм перечитати один, може, даже 2 розділи, то вже буду видіти по собі. Ну, так мися види, тож скорше лише один, бо минулий раз тяжко мися дали онь 2, і розуміємо, ож не буду волошен читати онь тільки. Онь так. Добре. Слідуючий розділ, котрий низько зачитаємо, називається «Війни за кістки» або «Кістяні війни». Як си гадаєте, що тут може бути? Не, палеонтологи не металися кістям, хоч до того могло дійти. Або як ви собі представляєте якогось такого стандартного науковця, палеонтолога, які в нього теоретично не бити конфлікти з колегами? Ну, подумайте. Можете мені навіть написати у чатові, да, які ваші догадки, які у вас є хоч є на 2, 3, 10, 15, кілько б у вас не було, дайте зася знати. Ну, та що? Та зачнемо читати, що у нас тут пише Вадим Яненко за «Кістяні війни». У всіх нас є друзі, з якими ми маємо спільні погляди, інтереси, професійні зацікавлення тощо. Водночас у нас є недруги, які нам просто не подобаються, чи навіть вороги.
з якими ми колись розійшлися в певних поглядах, чимось образили одне одного і не мали сили духу попросити одне в одного пробачення. І відтоді зав'язалася ворожнеча, про причини якої вже ніхто і не згадає. Звісно, може, у вас немає ворогів і всі люди вам однаково симпатизують, але у наших головах живуть свої таргани чи навіть динозаври, хто ж зна. Така вже природа людини і нічого з цим не вдієш. Трапляється і так, що найкращі друзі можуть стати запеклими ворогами і перетворити життя не лише опонента, а й своє на справжнісіньке пекло. Ну, тут бимся хотів водонадіти на півсекунди і уповісти ось «Айно, сякое є, сякого повно». Плюс в коментарі, ко тепер рахує мене своїм грізним ворогом. Бо у мене таких доста. Ну, добре, то було не натільки серйозно, не натільки у мене і много ворогів. Лиш троє. Ну, добре, йдемо далі. А це все до того, що я хочу розповісти вам одну досить таки повчальну історію про двох колег, піонерів палеонтології, які проміняли свою дружбу та тісну співпрацю на запеклу ворожнечу і боротьбу за скам'янілі рештки динозаврів. Що ж з того вийшло? Спойлер, нічогісінько з того не вийшло хорошого. Геть нічогісінько. Ми з вами ще не раз згадуватимемо двох видатних палеонтологів Едварда Вільяма Коупа та Отніела Чарльза Марша. Тепер я вам розповім про них як про учасників першої, найзапеклішої і найжорстокішої війни за скам'янілості в історії палеонтології. Варто зауважити, що Коупа і Марша цікавили не просто скам'янілості, а рештки саме динозаврів. Два палеонтологи вперше зустрілися в 1864 року у Берліні. Дослідники кілька днів плідно співпрацювали і тісно спілкувалися. Пізніше вони навіть назвуть кілька викопних видів на честь один одного. Божечку, яке красне цімборство. Викопати динозавра, описати його і назвати його у честь свого цімбора. Це таке, бо я тепер, не знав, знайшов деякого нового птирозавра і назвав його Вася Шовак, це кей біда. Ну, добрі, перебачте, маленькомся откавчав. А де то було? Ну, чудово ж почали. Продовжуйте співпрацювати в такому ж дусі. Але, на жаль. Чи то за знаком зодіаку вони не пасували один одному як співавтори, чи вплинув на них ретроградний Меркурій, чи то аж надто запальні характери та підозрілість обох не обіцяла їхнім майбутнім професійним відносинам нічого хорошого. Ніхто вже зараз точно не скаже. Навіть у той час між ними відчувалася ледь помітна поблажливість. Адже Коуп був родом із сім'ї багатих квакерів. Це така протестантська конфесія у християнстві. І відчував перевагу над дещо простакуватим Маршем, який усю юність жив у бідності, незважаючи на багатого дядька-філантропа Джорджа Пібоді. Повернувшись з Європи до Америки, наші палеонтологи навіть розпочали спільні розкопки в Нью-Джерсі. Саме там колега Коупа і Марша, Вільям Паркер Фульк, знайшов повний скелет динозавра. Тому палеонтологи, їдучи на розкопки, чекали на велику кількість скам'янілостей. Друзяка Коуп зробив велику дурню. Познайомив свого напарника із власником земельної ділянки, яка була дуже багата на скам'янілості, поховані в товщі пухких глин та вапняків. Проте Марш не дуже зрозумів широкого жесту колеги і вирішив відразу підкупити землевласника, щоб той, не повідомляючи Коупу, відправляв усі скам'янілості, що знайдуть робітники. Ай-яй-яй, пане Отніеле, ну хіба ж так можна з колегою та другом? Саме такий початок був у конфлікту двох вчених, за словами Коупа. Далі Коуп звинувачував колегу у тому, що той чинив йому перешкоди в доступі до кісток перших американських динозаврів крейдяного періоду, знайдених у Нью-Джерсі. Спочатку ці кістки знайшов і описав саме Коуп. Проте за законодавством того часу певні ділянки зі скам'янілостями можна було оголосити приватною власністю із забороною їх відвідувати, що, власне, й зробив хитрюган Марш. Далі все покотилося під три чорти, і дружбу вже було не врятувати. Точкою неповернення в цих стосунках вважають знахідку та реконструкцію скелета плезіозавра.
Плезіозавр, я тямлю, то такий, що в водичці плаває, тільки є образчик досить такий старенький. То епін-реконструкція, яку і зробив якраз Коуп. Я вам пак то після ефіра вержу у коментарі. А що там було? Точкою неповернення в цих стосунках вважають знахідку та реконструкцію скелета плезіозавра, а точніше еласмозавра, якому Коуп помилково приробив голову до короткого хвоста, а довгу шию видав як хвіст, який за задумом автора мав допомагати плавати тварині, як джгутик бактеріям. Таке. З ким не буває. Марш, оглядаючи знахідку у 1868 році, категорично не погоджувався з такою реконструкцією і всіляко критикував та висміював. Коупа це дуже дратувало. І відтоді він покликав розсудити їхні суперечки авторитетного на той час палеонтолога Джозефа Лейді. Лейді обрав сторону Марша як правильну, проте стаття про знахідку вже пішла до друку. Коуп відразу поспішив викупити всі примірники і знищити їх. Як він тоді думав. Вчений хотів перевидати статтю, в якій виправив би всі помилки та неточності, але йому це не вдалося. Через 22 роки Марш знову підклав свиню Коупу і знову завдяки еласмозавру. Незважаючи на те, що через 2 роки після того, як Коуп неправильно реконструював скелет еласмозавра, Джозеф Лейді опублікував статтю, в якій указав неточності автора, Марш не відмовив собі в задоволенні ще раз потикати свого колегу носом у його помилки, як маленьке кошеня в жовту калюжу на кухні. Зробив він це своєрідно у статті журналу The New York Herald від 20 січня 1890 року. До цієї ж статті він додав дбайливо збережену ще 22 роки тому копію публікації з помилками, яку він встиг купити перед тим, як Коуп знищив тираж. Я вже сам починаю недолюблювати цього злого генія Марша. Але справжнісінькі кістяні війни розпочалися через птеродактилів. На презентації Едвард Коуп представив науковому товариству доповідь, що стосувалася знахідки 2 скелетів летючих плазунів, які він запропонував зарахувати до роду Орнітохейрус, дослівно птахорукі. Проте Марш вирішив, що він нічим не гірший за Коупа, і описав ті самі знахідки. Йому це вдалося зробити на 5 днів раніше і опублікувати свої дослідження в American Journal of Science. Врешті-решт, право на присвоєння наукової назви залишалося за Маршем. Він відніс цих тварин до роду птеродактилів, представників якого він нещодавно відкрив. Марш знову показав себе не з найкращого боку. А тепер офтопчик невеличкий, бо ж треба перевести подих від цих баталій. Чесно кажучи, ще до Марша з Коупом доля летючих плазунів була дуже непростою та об'єктом суперечок і вигадок протягом усього 19 століття. Наприклад, німецький палеонтолог Самуель Томас Земмерінг на початку 19 століття міняв місцями кістки цих бідних тварин у реконструкції скелета і вважав їх кажанами. І це ще не найгірший варіант реконструкції, бо інші вчені пішли далі, домальовуючи їм ласти і селячи на дно морське плавати серед риб. Але і це ще не найстрашніший варіант, бо один із зразків скелета представника цього роду, що був знайдений у далеких 1770-х роках, взагалі віднесли до ракоподібних. І це вже насправді деяка маленько непрофесіональний підход, мені ся видить. Як мож ракоподібним назвати птерозавра? Зачнемо з того, що у нього є якийсь скелет. А у раків таких скелета не є, в них є лише екзоскелет. Добре, свистатися, це вже просто комедія. Ідемо далі. Стосовно заселення птеродактилів на дно морське, це не жарт. Ідеї про те, що то водні тварини, були у деяких вчених ще до 1830 року, коли німецький зоолог Йоганн Георг Ваглер публікував текст про земноводних з ілюстрацією птеродактиля, що використав крила як ласти. Ваглер вирішив
повеселитися сповна і класифікував птеродактиля разом з іншими водними хребетними, а саме плезіозаврами та іхтіозаврами, як клас Грифі, щось проміжне між птахами і ссавцями. Ну що, перевели дух, продовжимо. Тепер же конфлікт став просто пекельним, як смак перцю чилі сорту каліфорнійський жнець. Який знаєте за перчик Кароліна Ріпер. Зброєю тут стали і кайла, і друкарські машинки. Наполегливий та амбіційний самоучка-палеонтолог Коуп знаходив та описував види з шаленою швидкістю, а методичний і в'їдливий професор Єльського університету Марш відразу знаходив всі його помилки та виставляв на посміх. Кроме того, мушу вам зауважити, туйки є і реконструкція того плаваючого птеродактиля на образчикові за 1830 год, котру я вам теж пак вержу у телеграмові у коментарях. Ідемо далі. Утім, і Марш був не без гріха. У 1897 році він знайшов майже повний скелет незвичайно довгої тварини, але черепа не вистачало. Марш вирішив, що це новий вид динозавра і назвав його бронтозавром, тобто громовим ящером. Проте в 1903 році палеонтолог Елмер Рікс визначив, що скелет належав апатозавру, якого описав той таки Марш у році 1877. Ще феєричніше було те, що Марш поспішав і змахлював. Він додав до скелета череп іншого ящера, який у нього вже був у колекції – брахіозавра. Так ця реконструкція і постояла близько 100 років, як і всі копії, що були зроблені на її основі. Тогочасні вчені здогадувалися, що щось не так, але не хотіли перечити авторитетові Марша. Це був поодинокий випадок, коли Коуп оскаржував погляд опонента, але його ніхто не захотів слухати. Помилку виправили лише в 1979 році. Мені здається, що ці два фанатики вже готові були радше закласти динаміт і підірвати багатонакістковий матеріал породу, ніж віддати її супернику. Хто ж тепер доведе, але війна була люта. До чого тільки не опускалися ці двоє. Під час експедиції Коупа територію в Вайомінгу Марш використовував свій вплив на місцеве керівництво, щоб максимально ускладнити супернику отримання складських приміщень та помічників у форті Бриджер. Як результат, Коуп спав на сіннику. Романтика, і зорі видно. Іншого разу Коуп перехопив потяг із кам'янілостями, які зібрав Марш, і вантаж не доїхав до Філадельфії. Ох, як же Марш лютував, тож вирішив зіграти ще брудніше. Він подумав, що найкраще – це затримати розкопки Коупа. А як це зробити найліпше? Правильно, підкинути до розкопу кістки з іншого місцезнаходження та зовсім іншого історичного періоду. І поки лютий ворог чухатиме потилицю і думатиме, що це таке і звідки воно взялося, можна спокійненько описувати нові види динозаврів. Я б шматуйки накурто покладемо паузу, включимо собі якусь інну пісеньку, а після музики вернемося у ефір і будемо читати далі. Ви слухаєте радіо єден, то-то сесе, то-то сесе. Like the eyes of haters, turn eyes to vapors. I'm the sign of greatness, don't rewind for favors. Listen, I was flipping dimes with no time to say this. Blow the pine and play this, reach high like fades. Slay like a predator, my teeth shine like blades. Don't get caught in the maze, get lost in the labyrinth. Tragic, better hit the back, flip on the track. Gymnastic rap, 3 packs, OG and elastic rap. Yeah, I did a lot of moving, but we passed the fact. Said I'm trying to start a movement, draw talk, we too fluent. Move Jewish, wire money
made through computers. Fly honeys jumping the ride to get to us. But I drop her at the crib before dark. I gotta zoom. Motherfuckers know his brain on the track. I bring the boom and the boogie. Half these rappers want props. We give them cookies. Strike gold. Watch the story unfold and live bold till I'm 6 feet deep in the cold. Whole street going whole when I drift in the lane. Picture me blinging 3 grips on the chain. So what you saying? Born winner, soar with bird vision. For every wish sent to the Lord is more winning. Yeah, I pray, I don't lower the score. We try and get it every day. Shake the rain on the floor, making it pivot. Most folks don't get it. Need the curiosity shit. It killed the cat, but nothing really here stopping me. For every rhythm of rhyme, I need a lottery check that say brain on the signature line. If it's bullshit, cousin, then I'm clicking the line. Trying to live on the low, smoke and sip wine, whoa. While being real, always picture the crime. Heroes die every day, but I'm skipping my time, cause I still got a lot to do. Bills never stop and do. We was on the block, now I'm paid when I chop a loop. Drop the coupe, smoke in the sky, got a lot to prove. Who the fuck wanted what God? Many try, but they still fold. Gotta stay with family, kid, that's how I still flow. Stick around those who stay real though. 120 down the freeway, the wind pills slow. I'ma make it all on my own, no deals, motherfucker. Yeah. You know what I mean? Like, but there's also righteousness. Like, I speak like a warrior, you know what I'm saying? Like, even this, like, my whole thing is like, I don't mind speaking on my losses because my losses are what made me a fucking winner. You know what I mean? That's the truth. Like, these aren't just things I say to sound ill or speaking, like, that's how I think. Like, I think in statements, you know what I'm saying? Like, my mind is like that. That's just how I've always been. Ну, та й після нашої музичної паузи вертаємося. Нагадав вам, ож слухаєте Радіо 1, слухаєте програм «Читаємо з Мігальом», і ми низько читаємо і коментуємо паралельно, ясне діло, книжку Вадима Яненка «Прикладна палеонтологія» видавництва Віхола. Читаємо ми розділ за то, що ся кличе «Костяні війни». Май конкретно за то, як учені кінця 19 сторіччя любили, перебачте за слово, срати єдно другому в душу, у руки і на лице. На кілько ото могли. Давайте маленько конкретизуємо і будемо далі читати з того міста, десь ми ся спели. Далі війни перейшли в площину газетних простирадл, де палеонтологи звинувачували один одного у плагіаті. У крадіжках скам'янілостей один в одного, в проникненні до приватних лабораторій і знищенні там скам'янілостей, ба навіть закидали один одному божевілля. Було зрозуміло, що вчені за роки зібрали чимало компромату одні на одних і мають у запасах ще багато чого цікавого. Більше того, увесь науковий світ був ошалешений цією війною, а коли оговтався, то поділився на 2 табори протистояння. Одні підтримували Марша, інші, відповідно, його опонента. Як же вплинула ця війна на 2 учених? Марш збанкрутував, витративши всі свої кошти на розкопки та суперечки. Змушений був закласти свій дім і просити у керівництва Єльського університету заробітну платню, про яку раніше навіть і не думав. Бо добре мати багатого дядечка, так? Окрім того, через постійні сварки та конфлікти він не встиг закінчити жодної зі своїх монографій, які планував видати за життя. Після його смерті у 1899 році іншим ученим довелося починати вивчення матеріалів, які зібрав Марш, з нуля. Коупу теж нема чим похвалитися. Він так само збанкрутував і змушений був продати частину своєї колекції і будинок. Жити він переїхав до свого приватного музею, де й провів свої останні дні на тапчані серед купки кісток. Похорон був не набагато пишнішим. Прийшли попрощатися з видатним палеонтологом аж 6 осіб з релігійної спільноти квакерів. Вони тихо сиділи біля домовини у музеї серед кісток, а по кімнаті безупинно повзала домашня черепаха. Так, тільки маленького покладу на паузу, бим просто міг з вами поділитися шоком в цій ситуації. Просто представте собі це. Конець 19 сторіччя, 2 учених, а треба розуміти, що в той час бути ученим-челянником, то не так і тепер. Тепер
найвеликі шанси є у когось просто поступити так-де, да щось навчити і щось із того направду мати. 150 років назад, 170 років назад шанс стати вченим був лише у дуже малого числа людей, і ото вимагало много найвеликих фінансів. І ці люди натільки тим жили, натільки тим фанатіли, аж були готові буквально бити писки своїм опонентам. Хоч робили вони то не фізично, ми видимо по сів статті, а робили то розумно і дуже паскудно, несовісно. Ми собі можемо представляти, ось учений кінця 19 століття, то буде якийсь інтелігент, А тут ми видимо, що наскільки вони паскудно просто крали роботу одного другого, видавали то за своє, сміхувалися один з другого, причому сміхувалися один з другого публічно. Не оби прийшли та одного другому уповіли, що ти паскутінна, а й видавалися в научних журналах того часу, де обсирали одного другого. Ейбо сесе левел, ейбо сесе жіване. Що вам тут ще оповісти? І куди це привело у Бог? Вони скільтували ушиток свій статок, угробили, єно ж, може, не ганьбили їхся самі люди, а й бо видите сам, тот самий Коуп умер сам. Він умер сам. І з ним була черепаха. Він жив у своєму собственному музеєві поміж кістьом, і дньому прийшли лише його релігійні колеги, може так оповісти. І це провал. Провал. Іншак не знав, як це оповісти. Та що, ідім читати маленько далі. Цікаво, що, незважаючи ні на що, наукова кар'єра суперників не особливо постраждала. Наукові назви динозаврів, які запропонував Марш, використовуються до сьогодні. Коуп був дуже плодовитим у плані наукових статей. За життя він видав близько 1400 наукових праць, які стосувалися не лише динозаврів, а й інших викопних тварин. Хто ж переміг у абсурдній та виснажливій війні? Звичайно, що музеї. Команда шукачів скам'янілостей Коупа везла всі знайдені скам'янілості до музею при Академії природничих наук Філадельфії. Помічники Марша везли знайдені фосилії до музею природничої історії Пібоді при Єльському університеті. Двері обох музеїв просто не встигали зачинятися від натовпу туристів, адже кожен поважний турист, що приїхав до Америки, вважав своїм обов'язком подивитися на реконструкції динозаврів. Якщо ж повернутися до суперників, то виявиться, що переміг, напевно, таки Марш, бо він описав 86 нових видів динозаврів, а Коуп – 56. Я вам так оповім від себе коментар, а не... від себе коментар. Ож не можеш виграти у всякому, описав то більше динозаврів та що. І так обоє сте умерли бідні і нещасні. Айбо свистатися. Ідемо далі. Причин могло бути кілька. Більші фінансові статки Марша, більша кількість помічників, більша симпатія тогочасної влади. Та завдяки цим науковцям світ дізнався і полюбив брахіозавра, тиранозавра, трицератопса, алозавра, диплодока та стегозавра. І тепер навіть продовжує вірити в існування бронтозавра. А кітямете на спередущому етерчикові я якраз за бронтозавра споминав. Ож, даже на початку 2000-х, коли BBC рихтували передачу «Прогулянки з динозаврами», там був матір мусолодку бронтозавр, який добре тямлю. Тепер може, направду, маленько мене троїть пам'ять, може то було не там, може то було у парку юрського періоду, або у одному з цих двох творів іще даже був бронтозавр, хоч іще в 1979 годі вже публічно були оповіли, що айно, вам набрехали. Не було такого. Читаємо далі.
Саме ці вчені висунули теорію про те, що птахи – це нащадки динозаврів. Вони ж поділили динозаврів на птахотазових та ящеротазових. А головне, що після цих війн зріс інтерес до динозаврів. А імена вчених назавжди закарбовані як наукові назви двох близько споріднених птахозаврових динозаврів. Це Дринкер та Отніелія. Історія цієї ворожнечі стала гарним уроком для послідовників Марша та Коупа. Тепер, коли одні вчені знаходять поклади скам'янілостей, інші йдуть на допомогу, а не заважають дослідженню. Сьогодні вчені всього світу воліють тісно співпрацювати, бо це результативніший підхід для науки. І на цьому насправді кінчився розділ за Кюстяні війни. І я так думав, епенниськи ми читати слідуючий розділ не будемо. На то суть доста об'єктивні причини. Перша причина туй до фраса жарко, парко, мене пече, усе. Кроме того, треба то і вам маленько давкувати, бо інак, як у вас буде стимул ту книжку купити, кіть я її у шитку вам прочитав. Буде маленько несправедливо і самому Вадимові, і до видавництвові Віхола теж. А сяк, кіть серйозно, та за 200 з копійками гривнів можете і ви собі купити книжечку, яку легко знайти на інтернетові, кіть загуглуєте «Прикладна палеонтологія» Вадим Яненко, а вать я вам просто лишу у коментарях відкликування. Гейтери будуть мені писати у коментарях, що никайте реклама, то се, та Мігаль лиш би то тручав людей кільтувати гроші. І я вам повім, айно, кільтуйте гроші, бо епен тепер то читаво поможе економіці нашої держави, а значить і армії нашої держави. Убисьмеся маленько хоч видонаділи від тої паскудоти, яка на нас лізе з виходу. Я так вижу, що мені ніко нігде у коментарі ніч не пише, значить, гонно бути ось мене нікої не слухати. Кіть мене нікої не слухати, то значить, ось мож паскудно лати у ефірові, не? Ні, пару чоловік мене слухать. Добре, тоді буду чесним. Айбо, посправді, на сьому потихеньку ми будемо наш ефір кінчати, бо самое основне, що я хотів, слухають мене. Добре, дякую. Май основне, що хотів учинити низько, я вже учинив. Перше, ото зачитав і прорекламував саму книжечку, і друге, розказав вам історію за то, інтелігентні учені кінця 19 століття були руно такими егоїстичними, паскудними, черствосердечними людьми, любий із нас низько. Я насправді зчудований, що вони там навіть не пробували на другого убити, бо кіть руняти з тим, як ото фунгує низько, та у тот час на палеонтології теоретично мож було многим май заробити гітепірки. Хоч історія вказує нам, що і ці два персонажі читавося скільтували і стратили ушиток свій статок, айбо не споза того ж на палеонтології не мож було заробити, а споза того ж вони ганялися єдно з другим. Їм не було важно, ко більше заробить, а батько буде май стабільний живіт по тому. Їм було важно доказати, що я той май фешак, мій цимбор. Уже не цимбор. Та що? Зась включаємо Чорія. На годиннику 20:34, 13 число 6-го місяця 2022 року. Ви слухаєте Радіо Єден. З вами був Мигаль Кушницький. Слухайте Радіо Єден, купуйте книжки. Я насправді серйозно так не говорю. І надіюся, що на слідуючий ефір мене сісі богари кусати не будуть, які мене низько заставилися уповісти. Так що, раз, майтеся,
у понеділок звидимося з вами ще раз. І я так си гадав, що цей книжечки нам застане ще на 1 або 2 ефіри. Буду некати деякі інтересні тексти витить. Добре, ушитким красно дякую. Дораз буде зась бавити музичка. Сукутіться, майтеся. Щасливо.